Так, дорогі друзі, громадська організація ДОСТ Закарпаття разом із хлопцями з цивільного корпусу. Далі стоїмо, чекай секунду, подзвонять мені. Національного корпусу ЗОВ, вибачаюся. Дивіться, що ми зробили. Раз, машина стала. Два, машина стала. Значить, тільки що був концерт у поліції. Принесли документи. На відео в нас буде десь зняти пізніше. Секунду. Як ця падла, от ця, який засвітився всюди, от він. Який засвітився всюди, виталкував начальника поліції із кабінета, закривав двері перед ним. Щось там шуршав з другими. Походження цих труб Старосамбірський район, а не Закарпаття. Старосамбірський район звідси 150 кілометрів. Щоб ви розумілися. Відтак ми підозрюємо, що ці труби вкрадені з нафтопроводу, який йде через Закарпаття. А саме у Перечинському районі село Сімірки та Затирю Ремітов село, коротше, в сторону МШОР, перше село. От так. Зараз чекаємо ще, не знаю кого чекаємо, і будемо розбиратися далі. Так що... Ні, воно нікуди не поїде, будемо розбиратися, бо не буде ніяк. Нічого би не було, якби були документи. Документів не було з самого початку. А також вони почали робити провокативні дії і підігнали до нас охорону їхню з автоматами. Ви це вже бачили. І це вже не перший раз. Все далі буде, відключаюся. Громадська організація ДОСТ Закарпаття. Телефон сідає. Але в нас є відеокамера, яка збоку ще фіксує. Так що все буде потім. Слідкуйте за новинами. Долучайтесь разом в силах.